Вітаю, Ващук Сергій Петрович, депутат Хмельницької обласної ради 7-го скликання. Очолюю аграрну фракцію в обласній раді. Вважаю, що в даній каденції ми попрацювали непогано. Багато чого не вдалося зробити, безумовно, тому що і бюджет обмежений обласної ради, і закони не всі приймалися Верховною Радою, які нам дають можливість втілювати в житті проекти, які стосуються в області. Але ми прийняли програму для молочного господарства, домогосподарств населення, де ми відшкодовували доїльне обладнання, вартість. Також ми активно працювали по програмі «Питна вода», виділяли на це кошти, робили проекти. Прийняли програму будівництва місцевих доріг, тому вважаю, що зробили непоганий заділ, але в майбутньому хотів би також працювати в обласній раді на благо жителів області, тому обрав партію «За майбутнє». Вважаю, що зараз дуже важливо кожному долучатися до процесу місцевого самоврядування, не бути пасивним учасником, а дійсно українці мають бути тими активними людьми, які повинні по можливості йти в різного рівня ради і змінювати країну на краще. І народовладдя сьогодні – це один із інструментів дійсно зробити нашу країну, країну процвітаючу з європейськими стандартами життя і заможну.